Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Окупанти завдали повторного удару по Малокатеринівці на Запоріжжі. Уночі вони поцілили у приватний сектор. Чоловік загинув, поранена жінка. А напередодні російські терористи атакували дитяче кафе. Семеро підлітків та двоє дорослих, серед них 18-річна дівчина, зазнали поранень. 15-річного школяра, попри всі зусилля, медики врятувати не змогли. Стан іще двох поранених дітей найтяжчий. Докладніше в сюжеті кореспондентки ТСН Кіри Овас. Ворожий снаряд влучив просто у дитяче кафе. В поліції кажуть, росіяни атакували з артилерії. Заклад спалахнув миттєво, кажуть поліцейські, які патрулювали вулиці і, почувши вибух, одразу помчали на місце влучання. Прибувши на це місце, приблизно десь через секунд 40 до хвилини приїхався на місце, побачив, що горить наше дитяче кафе. Перше, що кинулося в очі, це що постраждало три хлопчика, один був сильно поранений. Загалом поранення отримали семеро неповнолітніх. На допомогу їм кинулися місцеві. Найважчим, кажуть, був 15-річний хлопець. Там питались. Намагалися допомогти всі. Я закривала цю рану, ми пробували, як могли, доки його не забрали. Швидкою дитину доправили до лікарні, але попри усі зусилля медиків, він помер у реанімації. Це речаник Діма, який тільки сьогодні раділи, що вони отримали вже виклик до ліцею, де він мав навчатися. Староста розповідає, постраждали ще шестеро підлітків віком від 10 до 17 років, а також троє дорослих, серед них 18-річна дівчина. Вероніка, яка працювала в цьому кафе «Лаванда», зараз у неї такі осколкові поранення незначні. Але одна дівчиночка, 12 років, Єва Котлярова, вона бігла по вулиці, дитина в шоці, там уже її перейняли, і мама її була з нею. Вони тут були біля дитячого цього кафе, в неї сильно розірвало її ручечку. На місці кафе суцільне згарище, розкидані речі та дитячі іграшки, всюди калюжі крові. Сюди, розповідають місцеві, діти приходили відпочивати перед тренуваннями з футболу. Через буквально 15 хвилин, тут повинна була 18 годин, розпочатися тренування діток із футболу. Немає слів. Куди цілили ті тварини? Куди? Де відпочивали діти? Звичайне кафе, в якому солодощі, ніяких спиртних напоїв. Усіх потерпілих дітей оглянули медики, двоє з них досі у лікарні. Повідомили в обласній військовій адміністрації. У Кошугумській громаді оголосили день жалоби. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН, 1+1, марафон. Єдині новини. Черговий теракт там влаштували росіяни. Вони атакували дитяче кафе в селі Малокатеринівка. Четверо підлітків та 18-річна дівчина зазнали поранень. 15-річного школяра, попри всі зусилля медиків, врятувати не змогли. Останні новини дізнаємось від голови ОВА Івана Федорова. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, вітаємо. Скажіть, будь ласка, чи відомо, в якому стані постраждалі після удару росіян по дитячому кафе? Вітаю вас. Так, дійсно, вчора був надскладний день для Запорізької області, тому що ворог почав атакувати ті населені пункти, які раніше не атакував. Це селище Малокатеринівка, яке знаходиться в Кошугумській громаді. І можна сказати, це одне з найближчих населених пунктів до лінії фронту. Розпочалося це приблизно о 17-й, коли ворог атакував безпілотним летальним апаратом дитяче кафе. Звичайно, 17-та година, там було скупчення людей, скупчення дітей. І на сьогодні нам відомо про те, що 9 дітей звернулися про допомогу до лікарні, до стаціонару. Наразі в стаціонарі перебуває шестеро дітей, 4 з яких знаходяться в стані середньої тяжкості, 2 в тяжкому стані. На жаль, одну дитину так і не вдалося врятувати, хоча наші лікарі 2 години проводили реанімаційні заходи, намагалися врятувати життя 15-річної дитини. На жаль, на цьому вчорашні жахи не закінчилися для Малокатеринівки, і приблизно о 23-й ворог почав артилерійський обстріл населеного пункту і просто по центру селища бив градами. Щонайменше 15 приходів було по селищу Малокатеринівка. Вчора ввечері рятувальники, місцеві мешканці розпочали одразу розбирати завали. І, на жаль, сьогодні вранці ми мусимо констатувати, що під завалами знайшли тіло чоловіка. Наразі з'ясовуються всі деталі. Також одна людина ще була поранена, яка також госпіталізована. В цілому ми бачимо, що ворог
починає атакувати ті прифронтові населені пункти, які раніше не атакував, і б'є суто по цивільним мешканцям. Я хочу наголосити, офіційно повідомити, що на місці, куди атакував ворог, не знаходився жоден військовий підрозділ, не знаходились військові. Тож це суто цивільна інфраструктура і цивільні мешканці. І два життя, які ворог вчора забрав. Пане Іване, а з чим ви пов'язуєте те, що б'ють росіяни по населеному пункту, по якому не били? Я думаю, що пов'язується це з тим, що населений пункт безпосередньо наближений до Запорізької лінії фронту, і ворог намагається нищити цивільних, нищити наших мешканців, які знаходяться поблизу безпосередньо лінії фронту. Чи є зараз райони в Запорізькій області, де ви закликаєте до обов'язкової евакуації, зокрема родини із дітьми? Буквально півтора тижні тому на засіданні Ради оборони Запорізької області ми розглядали питання щодо примусової евакуації мешканців з деяких населених пунктів, але за інформацією і висновком військових, сьогодні немає підстав для примусової евакуації мешканців. Не дивлячись на це, евакуаційні групи Нацполіції, рятувальники, волонтери оперативно працюють і виконують кожну заявку на евакуацію тих мешканців, які бажають евакуюватись. На жаль, це лише поодинокі випадки протягом тижня. Тож, лише поодинокі мешканці, здебільшого це літні, маломобільні люди, хто погоджується евакуюватись в більш безпечні райони або нашої Запорізької області, або використати можливість двох евакуаційних потягів, які щодня виходять з міста Запоріжжя до Західної України для того, щоб наші мешканці перечекали в більш безпечних місцях. Пане Іване, а який зараз головний виклик для вас, як голови Запорізької обласної військової адміністрації, наближається до того ж і навчальний рік? Я думаю, що тут не можна сказати, який саме головний виклик, тому що з одного боку наша основна задача – це допомога військовим і допомога тим підрозділам, які знаходяться безпосередньо і боронять нашу Запорізьку область на Запорізькій лінії фронту. Друге – це, звичайно, підготовка до опалювального сезону. Ми бачимо, що зараз кінець літа і в нас є вже проблеми з електроживленням, з енергопостачанням і є погодинні відключення. Ми розуміємо, що взимку ситуація може бути критичнішою. Саме тому ми маємо обладнювати, встановлювати додаткову генерацію для того, щоб наші мешканці, не дивлячись на можливий блекаут, були з водою та були з теплом. Саме тому ми вдосконалюємо нашу систему децентралізованої генерації. Ви абсолютно правильно кажете, що йде початок навчального року. І це також виклик для наших громад, тому що приблизно 57 тисяч учнів, які наразі знаходяться на території Запорізької області, потрібно, щоб вони пішли до шкіл офлайн. Але безпечних шкіл офлайн. Тож ми маємо сьогодні закінчити будівництво підземних шкіл, ремонт в цих підземних укриттів в школах, які є і придатні до навчального процесу. І це ми зараз займаємося. І приблизно 25 тисяч учнів будуть мати змогу йти до офлайн навчання в наших школах Запорізької області. Дякую, пане Іване. І мені здається, що за період повномасштабного вторгнення на території Запорізької області офлайн вас станеться вперше, так? Так і є. Ми розпочали офлайн в березні місяці, але це такий був тестовий офлайн. Лише деякі школи, а масовий офлайн розпочнеться суто з 1 вересня 2024 року. Дуже вам дякую. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.